Одразу двоє українців увійшли до топ-50 найкращих вчителів світу за версією Global Teacher Prize. Цей рейтинг часто називають Нобелівкою для педагогів. Щороку найкращий вчитель отримує мільйон доларів США та можливість впливати на освіту на всій планеті. Серед найкращих – Наталя Гладких, спеціальний педагог із Києва, який понад 9 років навчає дітей з інвалідністю, а також Олександр Жук, вчитель інформатики з Запоріжжя. Він вивчив мову жестів, щоб ділитися з дітьми з порушеннями слуху тонкощами IT та створює з учнями роботів і сонячні панелі. 2018-го він став найкращим вчителем України за версією Global Teacher Prize Ukraine, а торік його відзначили серед 10 новаторів, які змінюють Україну та світ. Нас кожного року ми зачасту використовуємо це мобільні телефони, 3D-друк, ми створюємо моделі, використовуються 3D-ручки під час уроків, віртуальна реальність. Коли ти починаєш працювати з такими дітками, ти розумієш, що вони відкриті. Вони навчили мене позитивно мислити та взагалі просто з кожного дня брати щось нове і отримати від цього задоволення. Також оголошено старт прийому заявок на Global Teacher Prize Ukraine 2020, найпрестижнішу національну вчительську премію. Переможець отримає 250 тисяч гривень. Тож організатори закликають усіх розповідати про своїх педагогів і, можливо, саме ваша вчителька чи вчитель стануть переможцями. Будь-які позитивні, важливі зміни в системі освіти можливі лише через вчителів, які натхненні, які інноваційні, які готові впроваджувати ці зміни. Тому вчителі, безперечно, важливі, особливо ті вчителі, які проактивні, які весь час зростають, надихають своїх учнів та своїх колег.